Оля Щурик. Програма «Контакт» скликає всіх глядачів Торонто, Нью-Йорку до телеекранів на зустріч із нами. Сьогодні ми маємо для вас багато цікавих інформацій про українські справи. Побачимо виступ українського міністра в Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку. Як ви знаєте, Україна зараз розробляє проєкт своєї конституції. Про те, яку роль в цьому відіграють українці діаспори, ви дізнаєтеся від достойного судді Володимира Торнопольського. І крім того, сьогодні розпочаткуємо нашу нову лотерію, про яку ми розкажемо пізніше в програмі. А тепер репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». 1 жовтня український парламент проголосував більшістю голосів за розпуск уряду Вітольда Фокіна, висловивши йому своє недовір'я. Це сталося на наступний день після резигнації прем'єр-міністра, якому в вину ставиться розвал економіки України. За це проголосували 295 голосами проти 6. Президентові Кравчуку дано 10 днів для вибору нової кандидатури на пост прем'єр-міністра і додаткових 10 днів для призначення нового кабінету міністрів. Генеральний губернатор Канади Регна Тишин цього тижня відвідав Україну, батьківщину своїх предків, які два покоління тому переїхали до Канади у пошуках кращого майбутнього. У Києві на литовищі губернатори вітали належними почестями і гучними парадами, традиційним українським хлібом та сіллю. Тим часом для громадян України життя є більш прозаїчним. Цього самого ранку під магазинами люди чекали на хліб. Такі черги поволі зникають в інших країнах бувшого Союзу, а в Україні вони залишаються такими ж, як були раніше. Під час одногодинної зустрічі із президентом України Леонідом Кравчуком йшла мова про процес демократизації в Україні. Останнім часом в політиці Кравчука відчувається залізна рука недавніх часів. Відомо, що Кравчук погано сприймає критику, і особливо це стосується журналістів, які відважуються критикувати уряд. Випадок Миколи Княжицького є прикладом цього. Княжицький – бувший ведучий вечірніх «Вістей», тепер звільнений з роботи за критику президента минулого літа. Якщо суд його визнає винним, його чекає тюрма. Кравчук стверджує, що якщо десь колись і когось було звільнено, то це лише за низький професійний рівень праці. Україна повинна захищати власні національні інтереси і безпеку, і громадяни інших держав повинні дотримуватись її законів. Виглядає, що Кравчук – не лише президент, а також і генеральний прокурор та суддя. Скільки ми живемо, от скільки я пам'ятаю, от в цьому залі ми зустрічались і раніше, і зараз, весь час стоїть проблема хліба. Я, для мене, як і для всіх, не є загадкою це. Та система господарювання, яка була і є сьогодні, вона не може забезпечити країну хлібом в повному обсязі. Тому що є проблема вирощування хліба, і є проблема продажу хліба, і є проблема використання хліба. Оце треба державно так підійти. І хоч би, скажімо, Міністерство сільського господарства виступило з такою ініціативою. Хліб продаємо за долари. Не просто так. Ці долари використовуємо для сільського господарства. Для того, щоб на наступний рік, повторюю, мати врожай на 10 мільйонів. А потім ще беремо і таким чином виходимо з цього стану. Це також реальна справа. Сьогодні засобом масової інформації була представлена офіційна делегація України, очолювана міністром закордонних справ Зленком, яка візьме участь у роботі 47-ї сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Зараз ООН об'єднує 179 держав, на ця сесія планує розглянути більше 140 питань. На прес-конференції журналістів було запевнено, що наша делегація намагатиметься якнайактивніше використати роботу сесії для налагодження зв'язків України із іншими державами світу. До світового співтовариства будуть донесені наші підходи щодо мирного вирішення будь-яких питань, починаючи з територіальних проблем, кордонів, етнічних груп населення, розвитку національних меншин. Високо оцінюючи ефективність участі ООН у процесі вирішення конфліктів, які виникали у різних регіонах світу, ми будемо наполягати на використанні цього досвіду при виникненні подібних вогнищ у державах СНД. На цій сесії Україна ще раз підтвердить концептуальність своєї позиції щодо питання ядерної зброї, представить плани інтеграції своєї економіки в світову, наполягатиме на активізації дій Організації Об'єднаних Націй у вирішенні проблем, пов'язаних із Чорнобильською катастрофою.
Планується українською делегацією взяти участь і у розгляді широкого кола інших проблем, котрі буде розглядати 47-ма сесія. Але пан Зленко запевнив присутніх, що наша зовнішня політика має бути виваженою, вивіреною і передбачливою. Певне, ці слова стануть девізом роботи делегації. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Що це є українська кредитова спілка? Це я, ви, ми. Ціла українська громада. Як власники, ми працюємо разом допомагати цілій українській громаді. Не тільки в Онтаріо, але по цілому світі, де українці бувають. Як солідна українська фінансова установа, ми не залежні нікому чужому, бо ми, українці, самі на себе полягаємо. Astro Travel and Lufthansa invite you to Kyiv via Frankfurt. Using modern and comfortable Boeing aircraft, you will arrive in Kyiv rested and ready for business or pleasure. Flights to Kyiv on Air France or Yacht start from $995. Call Astro Travel today. They have the latest information on travel to Ukraine. From visas to invitations to medical insurance for visitors, Astro Travel does it all. Travel to Ukraine or Poland and you can win your trip. Astro Travel now offers parcel service to Ukraine. Я був маленький, мною тішилися. Я почав підростати, мною тішилися. А коли я виріс та почав працювати, мною ще далі тішилися. А чому вони тепер перестали тішитися мною, коли я постарився? Ох, як сумно. Чи годиться нам надочувати цих нарікань, старушка? Ні, і ще раз ні. Нам треба негайно закінчити будову нашого осередку опіки. Ще від 1953 року фірма Rochester Furniture пропонує українській громаді високої якості меблі по дуже доступних цінах. А тепер поширено крамницю, в якій містяться 6 галерій з новими надзвичайно гарними меблями до спалень, столових, вітальень і для іншого призначення. Отже, відвідайте крамницю і самі переконайтеся в цінності Rochester Furniture. 1995, вулиця Данде-Схід, Миссисага. Українське державне правління зорганізувало цього тижня інформаційний вечір в Торонто. Про аудієнцію проводу правління у президента України Леоніда Кравчука. Ціллю офіційного запрошення відвідати Україну і зустрітися з президентом було обговорення процесу державного будівництва на Україні і припинення діяльності українського державного правління. Його голова Богдан Федорак і директор бюра УДП Борис Потапенко зустрілись з президентом 26 серпня. Для контакту пан Потапенко дав свої коментарі. Голова українського державного правління подякував президентові за офіційну зустріч і повідомив президента, що українське державне правління припинило свою діяльність у сфері представлення державних інтересів України, України перед світом. Також побажав успіхів у державобудівництві і утвердження української держави. Багато більше було сказано, але найцікавіше було, що президент України навів сценарія, де Україна може втратити свою державність. Головно, якби створилася ситуація нестабільності, то є засекречені потужні пункти, котрі би вийшли на яв, проголосили Народний фронт, заявили, що Україна в небезпеці і запросили допомоги з півночі, котрі би знов прийшли на Україну і задушили молоду державу. Рівно ж президент наводив статистику, що 12 мільйонів пенсіонерів комуністичної партії, 3 мільйони активу пронизали і пронизають всі державні структури, що вимоги демократичних сил, відставка Верховної Ради, відставка уряду і вихід з СНД можуть бути за великі вимоги, що Україна би не могла це перетерпіти. 29 вересня на 47-й сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку виступив із півгодинною промовою міністр закордонних справ України Анатолій Зленко. В доповіді він окреслив теперішнє економічне, внутрішнє і зовнішньополітичне становище в Україні. Але основний акцент його виступу був зосереджений на питанні визначення майбутнього ядерного статусу України.
В інтерв'ю для нашої програми Анатолій Зеленко сказав, що декларація і наступні рішення Верховної Ради визначили, що Україна має бути без'ядерною державою. З одного боку, ідучи до без'ядерного статусу, ми повинні думати серйозно про гарантії нашої національної безпеки. Це одне з найбільш кардинальних питань, над яким ми зараз працюємо. І, до речі, я зустрічаюся тут в Об'єднаних Націях з багатьма міністрами закордонних справ. І серед інших питань є проблема гарантій нашої національної безпеки. Я і щойно говорив з трибуни Генеральної асамблеї про цю проблему. Тобто це проблема серед багатьох найважливіших проблем. З іншого боку, якщо ми говоримо про без'ядерний статус, звичайно, люди зараз України, народ України, він наляканий певною мірою тією Чорнобильською катастрофою. Люди бояться зараз цих атомних всяких речей, і, звичайно, вони сповнені надії на те, щоб Україна в майбутньому була без'ядерною. Вони не хотіли б бачити присутності на території України будь-якої ядерної зброї. Отже, людей можна зрозуміти, оскільки чорнобильські наслідки, вони дуже серйозні, вони ще мають своє місце. І зараз ми якраз докладаємо багато зусиль до того, щоб міжнародне співтовариство брало участь у вирішенні цієї проблеми. Тому я і хотів би сказати, що з одного боку, не дай Бог, ще одний якийсь Чорнобиль уже з зброєю, а з другого боку, ми повинні думати і про гарантії нашої національної безпеки. А ось що сказав міністр про відношення до зовнішніх інвестицій в економіку України. Наш народ зробить все можливе для того, щоб підняти рівень життя і розбудувати Україну на новій основі. Разом з тим ми і не заперечуємо проти того, щоб була відповідна допомога як від розвинутих країн, так і відповідних міжнародних організацій. Ми готові до цього. Ми хотіли, щоб якраз розвинуті західні країни інвестували свої капітали в економіку України. І ми вбачаємо саме в цьому можливість прискорення тих економічних реформ, які повинні здійснитися найближчим часом. Про розподіл майна та нерухомостей бувшого Союзу міністр Зеленко сказав наступне. We try to resolve these problems by two ways. First way is to discuss these problems within CIS countries, at the meetings of CIS countries, and the second on the bilateral basis with Russia. As to the second one, and as I mentioned, we already started to work concretely in the division of the property of the former Soviet Union. And now my experts are in different countries, already receiving some property of the former Soviet Union. I would like to tell you that this, for me and for my Ministry of Foreign Affairs, this problem is very important because lack of the premises does permit us to open our embassies. And the same situation is now in the United States, the same situation in Canada and in many other countries. And we understand that we have to do our best to open as soon as possible our representation, foreign representations, and of course, thanks to the division of this property, we will do it immediately. Відношення українського уряду до Росії Анатолій Зеленко окреслив так. Russia is our neighbor, big country, and of course, we are thinking seriously about the future possible cooperation on the basis of equality, recognition of the sovereignty and independence. The cooperation of two independent countries. This is will be understandable and acceptable by my people. На сесії під час перерви міністр Зеленко мав коротку розмову із генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй, а також із міністром із Мальти Квіто де Марко. А увечері Анатолій Зеленко запросив вибрану українську громаду Нью-Йорку на прийняття в українській місії в ООН на честь генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй та президента Генеральної асамблеї ООН.
ділимось сумною звісткою, що у вівторок 22 вересня цього року відійшов у вічність визначний мистець Едвард Козак, відомий всім як Еко. Роджений в 1902 році на Стрийщині, від 46-го року жив на еміграції. Ось як в інтерв'ю 3 роки тому Едвард Козак розповів про свої перші спроби в мистецтві. Колись було дуже-дуже давно. Я ще не доходив до стола, до бляту, так мене звали. Мені цього там під тим було, то там я собі малював на тим бляті ріжні каркатури. Але була найперша каркатура, найбільша то була моя, як я намалював кота без ока. Мені видалося, що дуже смішно. І то була перша каркатура. А потім то вже було і пішло. І вже за ту каркатуру то я не раз дістав. То тоді ми ще іншим по школах били. Так було. Кілько треба було натерпітися, як професор злапався на укладинці, на крідниці. Я зробив його каркатуру. Треба було відтерпіти то. Але то була більшість подивова радість на цілу гімназію. Що я намалював такого і потім повторяли. Хлопчик виріс, став видатним карикатуристом, малярем, ілюстратором і видавцем. Постать Едварда Козака в історії українського мистецтва завжди займатиме унікальне місце. Вічна йому пам'ять. Як молодий підприємець, я ставлюся дуже серйозно до моїх фінансових справ. Я відкрив конто собі у кредитовій спілці «Союз». Я маю свою власну оштовну книжку, а також велику нагоду до різних подарунків і конкурсів. «Союз» знає, як мені допомогти, що мої центи скоро стали долярами. Кредитова спілка «Союз» – це моя кредитова спілка. The Charlottetown Accord is a new constitutional agreement now before Canadians. These proposals reflect the needs and aspirations of each and every one of us. It's for you to judge. However, the constitutional package is complex, and it is your right to be well informed. For an easy-to-read booklet on the new constitutional agreement, please call toll-free 1-800-561-1188. It's important for you and your country. В Кобзі є вишивки, подарунки, музичні інструменти, комп'ютери, електроніка на європейську систему, одяг і хустки. Усі ці речі, а також пачки з вживаним одягом, харчі, ліки, вітаміни, холодильники і авто – Кобза доставить швидко, дешево і надійно прямо до хати вашим рідним на Україні. У новому подорожньому бюрі Кобза можна купити квитки в усі країни світу, а на Україну – полагодити візи за 3 дні, готелі і дозвіл ночувати в рідних на селі. Отже, до зустрічі в Кобзі в Торонто! Medical Pharmacy is a professional drugstore in medical buildings located in almost all cities in Ontario. The service is quick and efficient, and we specialize in healthcare. We deliver to your homes without cost. You will most likely find a store in your city. Please support our Ukrainian medical pharmacies. А зараз подивимося на інтерв'ю, яке ми записали цього тижня із достойним суддею Володимиром Тернопільським. As we all know, Canada is in the midst of revising our constitution. At the same time, Ukraine is in the process of drafting its very first real constitution in a democratic country. And while Canada certainly has a number of acknowledged constitutional experts, Ukraine, of course, has virtually no expertise at all. So it was easy for them to reach out to Canada, particularly our guest, Justice Walter Tornopolsky of the Ontario Court of Appeal, for some direction and guidance. Welcome. Thank you. Mr. Justice, in what capacity are you assisting Ukraine in their constitutional process? Well, no formal capacity. My first invitation came from Ruch, and I went out to lecture at the universities of Lviv and Kyiv. And then from that, it led to invitations from the Constitutional Commission, ending up in a special sort of seminar
that a number of us had with the Constitutional Commission of the National Assembly or the Rada. You have obviously had a chance to review the proposed constitution. Human rights is certainly a fundamental issue, especially in a country that has never enshrined them. How is this issue being addressed in the constitutional process? What are they saying about human rights? Well, in some ways, they've almost gone overboard because it's been so important to try to evolve out of what was a totalitarian state into a new democratic state. They have devoted almost 100 articles out of the 258 that at the moment are being proposed to different kinds of human rights. And in fact, this was one of the things that we suggested to them, that many of these articles were either repetitious, in some cases in conflict, in some cases too detailed and included provisions such as, for example, a 40-hour work week, which in our opinion should come in ordinary laws. The really important part is not quite so much how well the Constitution is written as whether you have an independent judiciary that's going to be able to protect it. And that was one of the things that was of some concern to us, whether there were sufficient protections for an independent judiciary so that whatever the Bill of Rights will be that they end up with gets real protection. There has also been some concern raised that this constitution gives far too much power to the president. Is this in fact true? It's hard to tell. One has to accept the fact that Ukraine has not gone the way of the English Commonwealth or the Commonwealth of Nations, of which we are a member. They've gone the presidential system. It's not quite the American presidential system, because although they have some features of the American presidential system, namely election of a president for a set number of years and the legislative body being independent, checks and balances and so on, they've also adopted more closely, I would say, the French presidential system, in which you have a president who is elected for a set period of time, but it's the president who selects the prime minister and the cabinet. But then also the Legislative Assembly, or in this case the Rada, has to approve the appointments of the main ministers. So you really have a kind of a combination or a variation of a presidential system more along the French model than any other that I can think of. Do you feel that the people that you have been consulting with are well informed about other democracies and the way their constitution works? How sophisticated are they in their thinking? Well, it seemed to us that some of the, if you wish, leading or most influential members of the Constitutional Commission seem to be quite familiar with constitutions throughout the world, comparatively speaking. On the other hand, there's a real shortage, even of legally trained people in the legislature. There's some worry as to whether they're going to be able to do the kinds of amendments that we suggested. What do you really expect the Ukrainian constitution will look like in its final form, and how will it differ from ours? Well, it'll obviously be more detailed than ours. Ours is one of the shorter constitutions in the world. On the other hand, I'm hoping that some of the repetitions that we pointed out to them, and even some of the conflicts that we pointed out, will be removed, in which case I'm hoping that's going to be shorter than it is, perhaps more pithy than the present one. Just in wrapping up here, a few comments in Ukrainian. Ви недавно повернулися з України, де, власне, працювали в справі нової конституції. Що ви зможете розказати про співпрацю із людьми, котрі залучені до цієї роботи в Україні? Чи виправдилися ваші сподівання в цієї поїздки? Я не знаю, що я сподівався. Нас було 10 поза Україну. Троє від Сполучених Штатів Америки, троє від Німеччини, один з Мадярщини, одна з Англії, я і один з Франції. То ми з різних країн, із різних правничих систем, із різними конституціями. Але до великої міри ми згодилися на більшість наших сугестів, більшість наших критиків. Ми щиро дякуємо за розмову сьогодні і бажаємо вам добрих успіхів у вашій праці на Україні.
Пішемо, біжимо, летимо, і чим далі, тим швидше. Кажуть, час – це гроші, але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність». У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей наших клієнтів. Депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Ви маєте нагоду побачити чудову каплицю пансіону імені Івана Франка в Місісага, де священники обох віроісповідань відправляють служби Божі в неділі і свята. Сьогодні капелян Української католицької церкви отець Мітрат Остапович та капелян Української православної церкви отець Мітрат Легенюк відправляють молебень. Прив'язання до рідної церкви і традицій має колосальне значення в житті кожної людини. І тому мешканці пансіонів з пієтизмом беруть участь у всіх богослужбах. Discover the over 1,000-year history and culture of Ukraine on the new video, Ukraine, the Land and Its People. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the Land and Its People takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous opera house in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the Land and Its People, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. VIM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcels знаходиться при вулиці Блур, захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія. Багато славних жіночих імен вписано в історію боротьби українського народу за свою незалежність. Серед них по праву стоїть ім'я поетеси Ірини Сеник. Минулої неділі в Меріот-готелі Ліга українських католицьких жінок Канади та парафія Святого Димитрія зорганізували величний бенкет з нагоди виходу у світ книжки Ірини Сеник «Біла астра любові», яка є збіркою віршів, вишивок та зразків орнаментованого жіночого вбрання. На запрошення комітету із України приїхала сама авторка цієї публікації. Приємною несподіванкою для Ірини Сеник було не лише читання її поезії, а й показ моделей жіночого та дитячого одягу, ескізи до яких вона робила ще багато років тому, будучи на засланні у Мордовії. Під час цього вечора бажаючі мали нагоду придбати книжку «Біла астра любові» із підписом авторки. А наступного ранку я зустрілася із пані Іриною, щоб ближче познайомитися з нею і з її нелегким життєвим шляхом. Бо ж 34 роки свого життя вона провела по тюрмам та засланням. Вперше була заарештована у 1944 році і засуджена на 10 років тюрми і довічне заслання. А було їй лише 19 років. Просто неймовірно, як молода дівчина могла все це витримати. Ми були приготовані до цього, ми знали, що нас чекає тверда, жорстока доля. Але ми були на це згідні, бо ми знали, що ми йдемо за це, щоб наша Україна колись воскресла, ми в це вірили, ми свято вірили, інакше б не могло бути. Ви належали до організації українських націоналістів. Так, за це і практично я була покарана. Так звана стаття 54.1а, 54.11. Це пряма зрада батьківщині і приналежність до організації українських націоналістів. Хто із вами тоді в той час потрапив під арешт? Дуже багато було. Ну, найбільше було, очевидно, українок. Були різні національності, але нас було найбільше. І над нами, напевно, найбільше знущалися. Така ж доля спіткала і всю родину. Батька, матір, сестру Леоніду і навіть 14-літнього брата Романа було арештовано. Ірина Сеник написала більшість своїх віршів, будучи в ув'язненні. В перший раз в тих сталінських таборах не можна було нічого мати. Ну, про львець мріяти не приходилося, про папір теж не приходилося. Отже, все приходилося записувати в пам'яті. У пам'яті я винесла ті вірші, які потім в 72-му році при обшуку, як їх забрали, стали теж причиною для того, щоб мене
арештували вдруге? Ні, ну не це, бо тут правозахисна робота, ви розумієте, оце ті всі петиції до Глуха, до Федорчука на захист тих, які ще сиділи в тюрмах, на захист Караванського і на усіх інших. Оце було, може, причиною. А вирішив вже як додаток, що це так звана антирадянська агітація і пропаганда. Що вишивання вам дало в житті? Що воно для вас означає? Коли я попала у Львові вже наприкінці 45-го року в камеру, де було кілька жінок, кожен щось робив. І мені теж захотілося, щоб не думати про допити, про те ганебну поведінку так званих гуманних радянських слідчих. То страшні кати були, то не можна навіть розповісти, як вони вміли рафіновано знущатися над людьми. Я почала вишивати, але це було, підійшла жінка, повернула цю роботу і сказала, що такої страшної роботи ще ніколи не бачила, як моя. Я дуже тоді заплакала, і до мене підійшла монахиня, мати Софія Ірина Мармаш, і сказала, що як ти хочеш дитину, я тебе навчу. І з такою любов'ю, яку вона проявила до мене, через 3 дні я навчилася усього того, що я сьогодні вмію. І вже з того часу я ніколи не кидаю ні голку, ні нитку, воно завжди зі мною, я вже вишиваю. І, власне, коли я в Мордовію, мене привезли, я вже привезла півнаплечника, ниток і шматок і почала вишивати. То було заборонено, бо право мати голку і нитку в камері я виборола нелегко. Я мусила 9 днів голодувати, щоб дістати цю нитку і цю голку. І отак, власне, я вже щось прикрашувала, вишивала комірці, які ми мали всі українки вишиті, якісь маленькі дариночки на Різдво, на Великдень, щоб дрібочку скрасити оті чорні таборові будні. А зараз послухайте вірш, яким Ірина Сенник закінчила свій виступ на банкеті в Меріот-готелі. Чи немає доріг до згоди? В нас один бопоріг, мій народе. В нас одна Україна, як суцільна руїна, татарбою й ляхами плюндрована, москалями руйнована. Не руйнуймо ж і ми її далі. Гей, до згоди, мій славний народе! Слава Україні! Після реклам Оля Щурик запрошує усіх вас на сторінку глядача. Якщо ви думаєте щадити гроші, чому не вкласти їх, де вони би росли для вас, і в той сам час допомогли у розбудові церков, шкіл і у розвитку молодечих організацій? Заходіть і записуйтеся до кредитової кооперативи «Матері Божої Святої Покрови», де обслуга є скора і приємна. Тут дістанете добрі фінансові поради і почуття, що ваші гроші допомогли іншим. Кредитова кооперативи Святої Покрови, 832 Блюр біля Озингтону і незадовго у заході Торонто. The Charlottetown Accord is a new constitutional agreement now before Canadians. These proposals reflect the needs and aspirations of each and every one of us. It's for you to judge. However, the constitutional package is complex, and it is your right to be well informed. For an easy-to-read booklet on the new constitutional agreement, please call toll-free 1-800-561-1188. It's important for you and your country. Черкаські козаки знову виступлять в Торонто в суботу 17 жовтня о годині 7.30 вечора і в Хамільтоні 18 жовтня о годині 3 пополудня. А зараз сторінка глядача. Перше послухайте кілька коротеньких відгуків провідних діячів нашої громади. Телебачення сьогодні є одинокий спосіб комунікації. Всі дивляться на телебачення, але щоб було добре зроблено і щоб інформація була правдива. Знаєте, багато фальшивої інформації дають через американське телебачення, але і також багато добре. А я думаю, що українці вже доросли до того, щоб ми мали своє власне телебачення.
тут, у нашій митрополії, а почало в Омерчі, очевидно. Я дійсно був приємно заскочений, бо це випадково в неділю я побачив програму «Контакт». Дійсно гратулюю дирекції, усім учасникам, працівникам цієї української нової програми за високу якість програми, актуальність проблем і тем, які є порушені, різноманітність і дійсно така прецизійність у порядку. Немає, значить, несуттєвих справ. Вона чітка, ясна, коротка і актуальна програма. Бажаю успіхів, є дійсно приємний цією новою українською телевізійною програмою. Дякуємо всім. А тепер, як я обіцяла минулого тижня, я вам розкажу умови про проведення лотереї нашої програми «Контакт». Перш за все, щоб взяти у ній участь, треба виповнити і вислати до нас лотерейний листок. Його можна взяти в найближчому до вас б'юрі одного із наших спонсорів. В цьому листі треба вказати своє ім'я, адресу та конкретну заувагу чи пораду щодо нашої програми «Контакт». Також в цьому листі будуть подані нагороди, які ви зможете виграти. Від сьогодні за 6 тижнів ми проведемо фінальний лос, де будуть розіграні найважливіші призи. Між часи на кожній програмі ми будемо проводити розіграші менших нагород. До речі, виграші на цю лотерію нам люб'язно представили наші шановні спонсори. А тепер одна родинна новина нашої програми. Андрій Головатий одружився минулого тижня, з чим ми його щиро вітаємо. А зараз передамо слово Андрієві і його дружині Марті. Спеціально для телепрограми «Контакт» я складаю для вас, дорогі глядачі, дуже особливу сесію Верховної Паради. Як може бачите, я тут трохи зайнятий, я тут маю що робити, повірте мені. Але я хочу вам представити дуже файну музику, то ви собі подивіться, а я тут буду займатися своїм весіллям. На Народнім домі в Нью-Йорку відбувся прощальний концерт Віки і Лавка Дурка. Спонсори цього виступу – пластовий курінь «Лісові чорти». Віка's latest accomplishment was in 1992 in January. She was in a contest which had 15 singers compete, all European singers. Віка was the only one that sang in her own Ukrainian style and in Ukrainian words because all of the other performers sang in English. Віка, after this contest, was crowned Miss Rock Europe of 1992. Yeah.
Фіко, чи ви себе вважаєте як рок-стар чи панк-рокер? Я не можу сказати, чи я панк-рок чи рок. І гоп-рок. Гопак and рок. Гопак-рок. Чи хтось мав вплив на вашу музику? Я дуже любила Джаніс Джоплін. Я дуже любила. І тепер люблю Том Вейтс. Я люблю таку музику. І я не знаю, чи то є вплив на мою музику, тому що моя музика є щось інакшого, бо вона базується на українському народному такому музичному ладі. Порівняйте еволюцію рок в Америці з роком в Україні. Я, може, не є настільки обізнана з еволюцією рок в Америці. Але в нас в Україні рок-музика була досить довгий час заборонена. І як така музика, вона сказала, що в нас тої музики нема. Вона завжди існувала, але десь underground. Де був ваш найприємніший виступ того літа? На Вовчій тропі, там, де є, збирається багато дітей, пластунів. Така кількість дітей. І так, як вони шаліли від тої музики. І то була так імпровізована сцена. І все було на повітрю. І по своєму сприйнятті було дуже приємно. І тоді Левко Дурко всіх забавляв. Колись була риба, а тепер наклейки. Колись були кури, зараз канарейки. Колись пили соки, а тепер помиї. Колись були жінки, а тепер повії. Було, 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 було і пройшло. Моя улюблена міна то є така. І то я робив для своєї дитини, коли вона дуже сумна була, плакала. Коли я робив так, вона сміялася. То ми говоримо про деякі з моїх пісень. Я їх мушу перед початком навіть трохи пояснити. То не робиться співаком взагалі. Але мушу так трохи наштовхнути мого слухача, такого того, що дуже, що до якого доходить на третій день, знаєте? Є така пісня «Мало в мене». Вона починається словами «Ти що, здуріла? Скільки тобі треба? Я що, коняка чи когосний бик? І рано ввечір в тебе є потреба. Я так не можу, я стільки не привик». І чому жінки відразу ви співаєте про секс? Правильно, кожний судить по мірі своєї розпусти. Я співаю про гроші. Береш капелюх, тебе ніхто не впізнає. Так, той капелюх, я кажу, то є мій дуже-дуже улюблений капелюх. Будьте з нами, зараз продовжується програма «Контакт». Отель «Стреткона» задовільнить ваших гостей не тільки тим, що він вигідно знаходиться в центрі міста, поблизу всіх туристичних атракцій, але також тому, що кімнати вигідні, кухня відмінна і все за умірковані ціни, щирою обслугою. Але найважніше, ваші гості почуватимуться як вдома, бо готель «Страткона» – це одинокий український готель в Торонті. За резерваціями дзвоніть на число 363-3321. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oil. З огляду на персональну 24-годинну обслугу, фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і далі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Дзвоніть на телефон 763-5312, як треба направити фурнес або замовити оливу. Власник Михайло Паньків заохочує вас звертатися до нього. Він не тільки власник, а також кваліфікований механік.
Discover the over 1,000-year history and culture of Ukraine on the new video, Ukraine, the Land and Its People. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the Land and Its People takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous opera house in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the Land and Its People, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Добрий день, вітаю вас на юнацькій сторінці «Молодь». Я Михайло Случка. Нині я маю несподіванку для вас, наших глядачів. Хочу вас познайомити з танцювальним ансамблем «Соколи» з Ушави, у якому я танцюю. Нині ви побачите уривки з нашого побуту і виступу під час фестивалю «Панорама» в Лондоні. Поговоримо з адміністратором, хореографом та з декотрими танцюристами цього ансамблю. Отож, вітаю вас перевести цей час з нами. Ввечері 25 вересня наш ансамбль приїхав до Лондону, де ми мали три виступи на щорічному фестивалі «Панорама» в українському павільйоні. Після першого концерту ми поїхали до свого готелю, щоб відпочити. Ранком 26 вересня ми зібралися в українському центрі на сніданок і пробу. Всі добре виспані, з жартами і усмішками провели ранок разом. Після нашої проби ми пішли на закупи, а потім повернулися до центру. Всі скоро приготовлялися до виступів, котрі відбувалися протягом цілого дня, від 2-ї години пополудня до 1-ї години рано. Подивіться на один із наших виступів. Після кожного нашого виступу ми ставали все більше і більше змученими, але танцювали так, ніби кожний виступ був нашим першим. Між танцями ми відпочивали, жартували, їли і навіть закінчували домашнє завдання із школи. Був і час поговорити про «Панорама», наш ансамбль і про українські танці на загал. And crocodila and orangutan chica as well. Yeah, I know. Toronti, Pegu, Banyak, and that's about it. Paul, why do you take Ukrainian dancing? Just it's exciting, it's energetic. I don't know, I love the audience. The audience loves us.
Hello, my name is Michael Jaworowski. I've been dancing for 15 years. It's my first year here in London with the Skala Dance Ensemble. And I really like to dance because it puts me in a different world. I leave all my problems behind and go crazy with Ukrainian dancing, what I love the most in the world. Stavko, do you think Ukrainian dancing is outdated? No, I don't think Ukrainian dancing is outdated because every year we get more and more dancers coming out for our Sokola Dance Ensemble, and the choreography keeps getting better, the dances are longer, and so it's a lot of fun for everyone. For me to teach the significance of Ukrainian dancing to these children means bringing them their culture. Everyone comes from different regions of the Ukraine, and it's important that they know the distinct differences between each region of the Ukraine and how to dance them and how to portray them in character. Коли приходив час виступу, ми раптово закінчували наші розмови і збиралися на сцені. В суботу ввечері наші опікуни купили нам піцу і напитки за наш відмінний виступ. Всі весело забавлялись, а після доброго і здорового сну були готові знову на заключні виступи в неділю. В неділю по наших останніх 4 виступах ми попрощалися з нашими господарями і виїхали назад до Оршави. Цей час в Лондоні є повний споминами, і, на жаль, для декотрих це був останній виступ з цим ансамблем. Ми будемо завжди пам'ятати ці гарні дні. Оце наша пригода під час фестивалю «Панорама» в Лондоні з танцювальним ансамблем «Соколи» з Оршави. Якщо би хтось з вас хотів познайомити наших глядачів з своїм колективом чи ансамблем, просимо дзвоніть на телефон, поданий на екрані, або пишіть на адресу Youth Segment Care of Contact, 513 Broadview Avenue, Toronto, Ontario, M4K2N5. Давайте, я прийду зустрітися з вами. Дякую вам за вашу увагу. До зустрічі на другу неділю. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. А зараз дитяча сторінка «Сонячник». Дитяча сторінка «Сонячник» спонсорована українською кредитовою спілкою. Подивіться продовження мультфільму «Таємнича країна сниць», як хлопчик і дівчинка шукали свій компас. Одновусий і біла ворона. Це вони несуть йому данину. Йому великі, а собі маленькі. А я зібрав більше від усіх, тому що я самий спритний. Ні я, тому що я спритніший. Ні я. Ні я. Ні я. Ні я. Ні я. Ні я. А вони? Також хвайки, але я найбільший хвайко. Зрозуміло, ми потрапили у місто хвайків. А ви хто? Хвайки? Ягоди? Чи підлизи? Таке скажеш. Ми просто діти. Піонери. Вона Лариска, а я Дениска. Як же так? Всі діти обов'язково повинні бути хвальками, ягодами або підлизами. Або хуліганами. Так каже одновусий. Обманщик ваш одноусий. Він вкрав у нас компас. А мій найбільший. Я найбільший. А я найбільший. Що по мені? Якщо похваляються, ми завжди так збираємо суниці, а потім похваляємося. Нудно ви живете. Ой, як нудно та погано. А школа у вас є? А що таке школа? О, який жах! Він не знає, що таке школа. А в футбол ви граєте? Це суничка така.
сам ти, сумичка. Ось що це! Дай мені, дай я спробую. Тримай! Ще тримай! Ех ти! А говорив, найсильніший, найсміливіший. Нічого ти не знаєш, нічого ти не вмієш. Хвалько нещасний. Вони ж не винні, їх же ніхто не виховує. Хочеш, м'ясь? У нас з хвальками ніхто не дружить. Їх зневажають. Ходімо, Лариско. Зачекайте, я з вами. Я допоможу вам. Тому що я все знаю, все можу, все вмію. Знову похваляюся. Я дійсно знаю, куди побіг одновусий. Я вас поведу. Ви мені дуже подобаєтеся. Не зневажайте мене. Я спробую більше ніколи не похвалятися. Ну, гаразд. Повіримо? Повіримо. Він побіг туди, у місто Підлис. Продовження мультфільму на другий тиждень, а після реклами що коли іде. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. Чи не настав час задовольнити вашу родину повним домашнім комфортом 365 днів протягом року? Подзвоніть до Сипко сьогодні, відновіть вашу оливну чи газову огрівальні системи або заміняйте її новою, продуктивнішою. В гарячі літні дні і ночі Сипко пропонує відповідну охолоджувальну систему за зовсім низьку ціну. Фірмі Сипко ви можете винаймити нову піч або кондиціонер більш ніж на 5 років. Після 5 років ці устаткування ваші за $1. Подзвоніть до Сипко, ви можете завжди надіятися на нас. Пекарні Future Bakery випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники. Для вигоди покупців пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви. Борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні Future Bakery. Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від St. Catherine's до Ужани. Інформаційні оголошення «Що, коли, іде» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Посвячення Інституту імені Патріарха Йосипа Сліпого в Сен-Кетеринс відбудеться в неділю, 4 жовтня, молебен в 3-й годині, бенкет о 5-й годині пополудня. Концерт піаністів Нелі і Юрія Кричковських з Ужгороду відбудеться в неділю 4 жовтня в годині 7 вечора в Royal Conservatory of Music Hall при вулиці Блур-Захід, число 273. Співачка Віка та гуморист Левко Дурко з України виступлять в неділю 4 жовтня в 7 годині вечора в клубі Трембіта при вулиці Крісті в Торонті. «Що, коли, іде» спонсороване кредитовою спілкою «Союз». Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. От і підійшов час попрощатися. Отож, не забудьте якнайшвидше виповнити квитки нашої лотерії. З терпіння чекаємо на перших переможців, імена яких ви вже почуєте у нашій програмі на другий тиждень. Бажаємо вам всього найкращого. До побачення.